Вітаю, новини четверга. У всіх ТТБ коротко про головне. Питання забезпечення української армії були основними під час другого засідання 50-ї сесії Тернопільської обласної ради. Сьогодні в Тернополі розпочався всеукраїнський медіафорум «Тернопільщина туристична очима журналістів». Волонтери з Тернопільщини довозять необхідні речі українським військовим на схід України. Тернопільські міліціонери викрили злочинну групу, яка займалася розповсюдженням та збутом сильнодіючих лікарських засобів. Верховна Рада включила до порядку денного та спрямувала до Конституційного суду законопроект президента України Петра Порошенка про внесення змін до Конституції. За таке рішення проголосувало 277 народних депутатів. Президент підкреслив, що основною ідеєю змін до Конституції є децентралізація влади, і цей документ наближає Україну до Європи. Про це президент України Петро Порошенко сказав, представляючи у парламенті свій законопроект про внесення змін до Конституції України. Мабуть, що вперше головним у змінах до Конституції є не перетягування кодри в трикутнику парламент, президент, уряд, а навпаки широке делегування повноважень на місця, в громади, райони, регіони. Переважна більшість змін стосується саме децентралізації публічної влади, посилення конституційно-правового статусу місцевого самоврядування та його фінансових можливостей. Запропонована нами децентралізація звірена з європейським досвідом. Це і є протиотрута проти федералізації, потужна вакцина від неї. Україна була, є і буде унітарною державою. Цей основоположний принцип залишається непорушним, недоторканим, нетлінним. Ця державницька позиція спирається на думку абсолютної переважної більшості громадян. Адже всі авторитетні соціологічні центри, які проводять опитування громадської думки, отримали подібні результати. Вони всі говорять в унісон. Переважна більшість українців виступає за збереження унітарності та децентралізацію влади. На посіяну ззовні ідею федералізації пристали 10% і кількість її прибічників, до речі, постійно зменшується. Питання забезпечення української армії були основними під час другого засідання 50-ї сесії обласної ради. Загалом розглянули 7 питань. Серед них про внесення змін до обласного бюджету, а затвердження витрачання коштів з резервного фонду обласного бюджету, а внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення 6-го батальйону, надання автомобілів обласному військовому комісаріату. Рішенням попередньої сесії обласної ради на забезпечення 6-го батальйону територіальної оборони області виділили 1 мільйон. Кошти вже є на рахунку. Сьогодні до програми матеріального забезпечення батальйону внесли зміни. Речовим майном практично батальйон забезпечений. І тому виникла нагальна потреба саме цільового забезпечення батальйону бронежилетами. Це будуть бронежилети тільки сертифіковані, не нижче 4-го класу захисту. І відповідно ціну визначає виробник. Ми ведемо перемовини, щоб якомога по нижчій ціні, тому що це чим нижча ціна, тим більше закупівля по кількості буде цих бронежилетів. Жителі області, які хочуть допомогти українській армії, можуть придбати сертифікати Національного банку на 1000 гривень. Інвестуючи в військовий розвиток, вкладники можуть повернути гроші з відсотками. Ми також в тій чи іншій мірі долучимося і постараємося піти на зустріч прохання військових сил. Нашої військової частини. Хоча я наголошую, тут сидять люди, які вже допомагали дуже багато. Ми не хочемо оголошувати їх прізвища, імена, але це вдячність кожному. Я думаю, що дійсно ми того, що довго ми перед армією в великому боргу. Ми довший час, ну не ми, зокрема, а наша держава армію грабували, пограбована вона, і тепер нам треба видавати борг нашим захисникам. Медичні заклади краю передали 3 авто в тимчасове користування військовому комісаріату. Дати дозвіл на передачу в тимчасове користування Тернопільському обласному військовому комісаріату наступних транспортних засобів. 1-1
комунальному закладу Тернопільської обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф УАЗ 3962 2007 року випуску, державний номер ВО 3166АІ. 1.2. Комунальному закладу Тернопільської обласної ради Тернопільська університетська лікарня Volkswagen Passat 351 1995 року випуску, державний номер ВО 8769АЖ. І 1.3. Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні Volkswagen Т4 ТДІ 99 року випуску, державний номер ВО 2166АЖ. Депутати заслухали інформацію про діяльність обласної організації Товариства сприяння обороні України, яке за підтримки держави могло би займатися підготовкою до призивників. Загалом розглянули 7 питань, серед них про внесення змін до обласного бюджету. Порядка 14 мільйонів. Минулого року сесія не збиралася, ми ці кошти не розподіляли, вони в бюджеті залишилися. Ми їх розподілили на минулій сесії пооб'єктно. Також планові надходження – це порядка 9,5 мільйонів цьогорічні кошти, які теж будуть направлені на дороги комунальні. Робиться приведення бюджету у відповідність з раніше прийнятими рішеннями. Розглянули депутати і викладання суспільно-гуманітарних предметів та основ християнської етики в загальноосвітніх навчальних закладах області. В 5-6 класах. Це класи, де даний предмет викладається як основний урок з інваріантної частини. А в інших класах, по 8 клас, як факультатив. В результаті 2013-2014 роки Борщівський район викладання основ християнських, викладанням основ християнської етики охоплено лише 32% учнів. В 5-х класах 49% лише охоплено. Депутати прийняли рішення. Учні загальноосвітніх закладів з 5-го класу мають вивчати саме християнську, а не світську етику. Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації спільно з обласним комунальним інститутом післядипломної освіти рекомендували створити творчу групу вчителів, які розроблять тижневе навантаження з вивчення даного предмета. 2003 року споруди Почаївської Свято-Успенської лаври були виключені зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Депутати обласної ради звернулися до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка щодо скасування цього розпорядження. Це є багатостолітня історія нашого народу, історія української держави. Тому наш обов'язок – повернути справедливість і відновити пам'ять, історичну пам'ять українського народу і пам'ятка архітектури, духовності українського народу, яка з 16 століття була, формувалася багатьма поколіннями українців, має бути повернута і збережена громадою України. Затвердження положень про порядок призначення та звільнення з посад, укладання контрактів з керівниками підприємств, установ і організацій спільної власності територіальних громад, селищ і міст області перенесли на наступне засідання. Тоді ж звітуватимуть про виконання обласної цільової програми «Цукровий діабет» на 2010-2013 роки. Та розглянуть питання безкоштовного навчання та харчування кращих спортсменів-волейболістів області. Сьогодні в Тернополі розпочався всеукраїнський медіафорум «Тернопільщина туристична очима журналістів». Мета форуму – репрезентація туристичного потенціалу та розвитку інфраструктури, ознайомлення з новими туристичними продуктами області. Захід відбувається у краю вже понад 10 років, відтак для представників ЗМІ є інформативно привабливим. Про популярність засвідчує кількість журналістів. У перший день форуму зареєструвалися учасники із 50 видань із усіх регіонів України. Традиційно гості та організатори перед відвіданими туристичних об'єктів беруть участь у відкритті пленеру за участю перших осіб краю. Ми справді вважаємо, що Тернопілля має дуже хороший туристичний потенціал, у нас є прекрасні місця, куди можуть приїхати гості нашої області, куди можуть мандрувати мешканці нашого краю. Ми хочемо бути відкритими до усіх громадян української держави, до гостей, які приїжджають за кордону. Ми хочемо, щоб жителі інших областей могли запланувати собі такі поїздки в нашу область і побачити ту красу, яка є в нас.
Всі чудово розуміють, що туристична сфера дуже сильно залежить від того, наскільки буде інформаційно висловлена інформація про туристичні принади того чи іншого міста. Ми з вами можемо бути дуже часто свідками того, як якийсь гарний художній фільм або чудово знятий серіал спричиняє ціле туристичне полонництво в то чи інше місто. Дуже часто навіть гарний репортаж відомого блогера в інтернеті з фотографіями також може бути причинами сплеску туристичного інтересу до того чи іншого місця. Також може бути це результатом роботи багатомісячної чи багаторічної роботи через газети, журнали, через інтернет-видання, через телебачення, радіо. Тобто форми, методи можуть бути різними, але в кінці кінців сведеться до одного єдиного, що дуже багато залежить від того, наскільки буде наскільки буде інформаційно висловлено привабливість села, міста, регіону чи країни в цілому. Інфраструктура швидко не з'являється. Грошей немає в тому об'ємі, щоб можливо було за рік зробити ті всі речі, які потрібні для того, щоб туристи, які приїжджають в Тернопільську область, відчували себе в комфорті. Але я впевнений те, що жоден указ, жодне рішення, жодне розпорядження не зробить того, пропаганді Тернопільської області, те, що ви можете зробити ви. Туристична мапа краю насичена. Тернопільщина територіально одна із найменших областей України. Однак за кількістю архітектурних пам'яток та природозаповідного фонду тримає першість. Відтак розвивати туристичну галузь можна у багатьох напрямках, у тому числі і економічному. Для того, щоб розвинути туристичний бізнес, нам треба вирішити певні екологічні питання. Тобто, звичайно, неприємно, коли турист попадає чи на Дністровське каніно, чи на іншу пам'ятку вже природничу і стикається з тим, чим він там зараз стикається. Відсутність урн, сміття, стихійні сміттєзвалища, таке інше. Тому і туризм, і економіка, і дорожнє господарство, і власне економіка в цілому сьогодні зав'язана в великий вузол. І ми таким чином саме плануємо вирішення це питання. У Західній Україні Тернопільщина – єдиний центр, який організовує такі виїзні багатоденні мандрівки. Журналістів, як і туристів, цікавить усе – від історії до вирішення проблемних питань. Чому подобається ваша область? Що за кожним поворотом, за кожним куточком щось може чекати, щось незвичне. Щось таке, що для тебе може таке невеличкою родзинкою, а може навпаки щось дуже велике. От тому мені дуже це подобається. Років 5 тому ми побували на Тернопільщині, і дуже гарно нам було представлено цей край. Він нам дуже сподобався, дуже гарний, дуже красивий. Ми зробили, коли повернулися до себе, до Дніпропетровська, ми зробили ряд дуже гарних матеріалів і такого духовного напрямку. Були у нас екскурсії, ми про це розповіли, і замкового напрямку, і культурного напрямку, ну, різних напрямків були заходи, коли ми були на Тернопільщині. Також організатори перед круїзом запросили гостей відвідати тематичні секції туризму, а саме замкового, сакрального, екологічного, екстремального, фестивального та гастрономічного. Далі протягом 3 днів із ночівлею у палатках, сплавом по Дністрі, екскурсіями замками журналісти мандруватимуть Тернопільщиною. Троє тернополян-волонтерів довозять продукти харчування та необхідні речі військовим на блокпости у Донецькій та Луганській областях. Чого потребують солдати і як зустрічають допомогу – далі у сюжеті. Руслан Савончак, Петро Васько та Сергій Сарабун брали участь у подіях на Майдані. Згодом почали перераховувати кошти на армію за допомогою СМС. Коли почули, що ці гроші не витрачають на потреби армії, вирішили самі доставляти необхідне у гарячі точки. Збирають усе, що приносять громадяни, і за 2-3 дні передають просто у руки військовим. Усі троє водії у поїздках один одного підміняють, бо дорога далека, важка і небезпечна. Наразі шукають четвертого водія, який би міг також возити передачі, але охочих немає. Спочатку люди наче зголошуються, а коли приходиться до діла, розповідають чоловіки, напевно перемагає страх, і їхати у зону вогню люди не ризикують. Ну страшно, всім страшно, і нам страшно, і мені було страшно, але кажу, коли попадаєш туди до хлопців, то страх пропадає. І саме, що більше всього вразило нас, коли ми зустріли на передовій наших хлопців з Тернополя, ці добровольці, гаїшники, вони постійно йдуть в супроводі.
під вогнем. І вже от якраз останній раз, коли ми з ними вже от зустрілися, якраз був повний обстріл тої колони, яку вони супроводжували. Ми були підбиті, як завжди, але лишилися живі. І на дисках, просто на дисках, вони вспіли сховатися за БТР і таким чином врятуватися. Дуже багато є волонтерів, які довозять до Харкова, довозять до Дніпропетровська і залишають там. От я би дуже просив всіх, хто займається цією справою благодійно, довозити на місця, туди, де от бойові дії йдуть, тому що там потрібно. Там потрібні продукти, там потрібні тепловізори, там потрібний одяг, взуття. Скажімо, там воно там саме більше нищиться і воно там саме більше потрібно. А завозити в частини, от до речі, коли ми їхали в Слов'янськ, по дорозі було два дзвінки, напевне, було. Одні просили завезти в Житомир, другі просили завезти в Дніпропетровськ, і ми відмовилися, тому що ми туди не возимо, просто там не потрібно, скажімо так. Зараз потрібно вести на передову. Я звертаюся до всіх, наприклад, особливо до тих підприємців, які сьогодні на ринку торгують. Потрібно шкарпетки, потрібно труси, розумієте? Потрібно футболки, вже потрібно збирати теплі речі. Це, я думаю, буде найважче, що можна буде назбирати на вересень місяць, тому я говорю. Плюс до того, якщо хтось хоче дійсно допомогти вже так більш професійно, це потрібно каліматори, потрібно дальноміри, потрібно біноклі, це прилади нічного бачення, тепловізори. Розумієте, це, я думаю, це я звертаюся до тих людей, які мають великі гроші. Були випадки, коли волонтери ледь не натрапили на пости сепаратистів, бо заблукали, але за допомогою GPS-навігації та супроводу, яким користувалися під час перших поїздок, знайшли потрібний шлях. А було й таке, що українські солдати здалеку сприйняли чоловіків за терористів і ще трохи розстріляли б, та вчасно зрозуміли, що це їдуть свої, везуть допомогу. Ми постійно, коли веземо продукти, то нам якби і солдати говорили, що треба дуже швидко це робити. От як ми їдемо, це треба дуже швидко їхати, тому що з боків, з посадок всіх сепаратистів стріляють. До речі, всі солдати, які пересуваються на транспортних засобах, то мають бронежилети на вікні. Ми фактично цього не робимо. Спочатку, коли перші рази ми їхали, то нас супроводжали солдати, але після цього, коли солдати попали в такі ситуації, що обстрілювали цих волонтерів, то вони кажуть, краще би ви їхали без супроводу, тому що не так замітно, що, значить, якщо супроводжають, значить щось везуть. Щоразу солдати зустрічають волонтерів з радістю. Наступного тижня тернополяни знову вирушають на схід. Взяли ми тепловізор, хлопці вже, напевно, сказали, взяли от біноклі. Чоловік передав 5 штук, такі гарні біноклі, гарна кратність, тому що хлопці не мають чим подивитися, не мають чим себе застрахувати. Умови там дуже тяжкі. Що зброя, що одяг там, нікудишне. Українські солдати, розповідають волонтери, просто молодці. Вони стійкі, не втрачають почуття гумору і надії на перемогу. І особливо, кажуть, вражає, наскільки військові раді малюнкам, які передають діти. Творчі роботи розвішують у наметах, на деревах біля блокпостів. Кажуть, це маленькі проблиски радості посеред війни. До людей, які хочуть допомогти, волонтери приїжджають самі. Охочі підтримати солдатів можуть дзвонити за номерами 050-377-06-30 або 098-944-64-64. За 5 поїздок на схід України завезли військовим більше 40 тонн їжі та потрібних речей. Головне, закликають волонтери, дбати про свою державу, бо хто ж, як не ми? Питається мене одна така моя коліжанка, каже: Петро, а що ти з того маєш? А я кажу: знаєш, перший раз ресора на 3000 лопнула в машині, другий раз ще щось, на третій грошей забракнуло, на четвертий знову там сцеплення полетіло. І так, оце то, що я маю. Але я маю Україну, якій треба допомагати. З 1 липня в Україні зросли акцизи на алкоголь і тютюнові вироби. Ще 10 квітня Верховна Рада України проголосувала за підвищення ставок акцизу на міцний алкоголь, відтак акциз на спирт, алкогольні напої підвищився на чверть – з 56 гривень 42 копійок до 70 гривень 53 копійок за літр 100% спирту. Також приблизно на 25% зріс акциз на тютюнові вироби. Чи позбудуться через це поганих звичок тернополяни, дізнавалася Юлія Валах.
Для виробників тютюну це друге підвищення в цьому році, тоді як ціни на міцний алкоголь змінюються вже втретє. І зростанням акцизного збору зростають ціни і на прилавках. Відтак, сьогодні ситуація з цінами, наприклад, на горілчані вироби, є наступною. Якщо бутилка коштувала 30 гривень, тепер стала 35 мінімально. І сигарети, якщо коштували там 8, то тепер 10 гривень, отакі мінімальна ціна. І ще будуть піднімати. Пані Тетяна каже, покупців через подорожчання тютюнових та алкогольних товарів не зменшилося. Проте їх вимоги змінились. Люди вибирають, що дешевше, і що мінімальне, і трошки якісне. І більше йде, якщо то патріотичне. От. Львівська, франківська, от, наприклад, от таке більше. Так. От. Вже тепер, наприклад, російське, то не йде. Тернополяни ж поділились. Одні не вживають алкоголю і не курять. Інших, тих, хто вживає, ріст цін не лякає. Більшість переконані, підвищення вартості таких товарів – позитив. Адже є надія на те, що українці алкоголь та тютюн купуватимуть менше. Та не всі вірять, що в такий спосіб можна поповнити казну держави. Можливо, кількість молоді, яка вживає алкоголь, зменшиться, але люди, які палять, вони навряд чи кинуть курити. Я вважаю, що це добре, оскільки проблема алкоголізму і паління тютюну дуже складна, дуже тяжка і болюча для нас, наших людей, особливо, мабуть, України. Тому вважаю, що це чудово. Не знаю, чи це допоможе кинути, але все ж таки, мабуть, люди задумуються, хоча б частково. Може, молоді допоможе тим, хто довго п'є, тому вже нічого не допоможе. Разом із тим, тернополяни впевнені, краще збільшувати ціни на алкоголь та цигарки, аніж на продукти першої необхідності. Ніхто не підносить пенсії, а на таке от дурниці беруть підносять. Краще підвищити ціни на алкоголь і тютюн, ніж на продукти харчування, на житло. Випускники Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола отримали дипломи. Урочиста частина випускного вечора пройшла в обласній філармонії. Втіхою і переживаннями вчорашні студенти та їх близькі ділилися з нашими кореспондентами. З усмішками у вишиванках та зі святковим настроєм прийшли вихованці Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола на випускний вечір. Хтось із них з радістю, а хто зі сльозами на очах розповідає про емоції, які переповнюють у цей день. Хлопці і дівчата кажуть, сумуватимуть за рідним закладом, бо позаду незабутні враження, веселі студентські будні, але попереду багато цікавого і в руках у них дипломи, квитки у майбутнє. Це дуже важливий день, не можна підібрати слів, оскільки він дуже хвилюючий, ми всі хвилюємося, переживаємо і дуже щасливі. Сумувати будемо пізніше, ми ще просто не усвідомлюємо, що дійсно цей день настав і не можна передати ці емоції і хвилювання. Для мене цей день дуже важливий, оскільки вже нарешті завершилось навчання. Дуже хочу побажати студентам, які ще навчаються, наснаги і терпіння. І цей день вартий того, щоб тут навчатися. Найбільше взагалі запам'яталось той саме навчання, сам процес був досить цікавий. Можливо, один з тих випадків, коли процес цікавіший, ніж його завершення. Для мене це велике свято, особисто для мене, адже я нарешті випускаюся з коледжу і отримую диплом з... Ну, я в мене радісні відчуття. Сьогодні зранку все було, ну, так бурхливо всередині. Емоції тільки приємні, вручення диплому – це дуже приємно. Я юний модельєр. Ви, може, бачили мої роботи на Тернопільських днях моди, ми презентували свої колекції. Навчання в Галицькому коледжі – це було чудово, якщо чесно. Перші роки, звісно, тяжко, після школи, це ми ще маленькі, але це було дуже класно. У нас дуже хороші викладачі, базова система навчання. Ну, все дуже було неймовірно гарно. Я дуже дякую викладачам за ту основу, яку вони дали, за те навчання, за всі знання. Випускний – хвилюючий і важливий день не лише для тих, хто завершив навчання, а й для рідних. Марія Леонівна Баглей прийшла, щоб привітати онука. Каже, цього дня чекала з нетерпінням. Сьогодні в мене дуже щасливий день. Сьогодні мій найстарший внук, бо в мене їх 4 мужчини, внуки, отримує диплом. Хоч він і молодший спеціаліст, але для мене дуже велика радість, тому що він спеціаліст вже як людина, становиться вже ніби громадянином повноправним. Я з ним йшла, як то кажуть, по життю, з першого із роддому, із першого класу, із саду, із більніше садочку.
з класу першого, і на кожний рік перехідний обшим. Я завжди була в нього в класі. Знаю всіх його вчителів, знаю всіх, всі його ніби гарні сторони. Бажаю йому і далі щасливої дороги в його житті. Бажаю, щоб він далі вчився, щоб він був гідним громадянином, щоб він був людиною з великої букви, як кажуть, щоб він в своїй далі професії, бо професія така, щоб людям допомагати, щоб він вивчив її гарно, щоб він оволодів неї гарно. У 2014-му освіту здобули понад 300 студентів Галицького інституту. Та цьогоріч свято випускного радісне і водночас сумне, бо на сході України йде війна. Деяким випускникам прийшли повістки. Залишається сподіватися, що небезпека їх мине, розповідає директор навчального закладу Марія Баб'юк. Це саме ті випускники, які 4 місяці вибули на майданах Тернополі разом з Києвом-Могилянкою, на майданах Києва, і це дуже символічно. Це випускаються дійсно справжні патріоти України, які абсолютно не сумніваються, що якщо потрібно буде захистити Україну, то вони стануть на захист. Але хотілося, щоб цим дітям Господь подарував все-таки їхні бажання, щоб здійснилися, щоб наша Україна нарешті стала справжньою українською, стала незалежною, стала соборною і стала європейською. Вітали випускників представники духовенства і влади. Зокрема, відзначили студентів і працівників Галицького коледжу, які брали активну участь у подіях на Майдані. Викладачі вам надавали знання, і ви зараз їх будете втілювати. Але надзвичайно важливо, коли є в вузі дух. В цьому закладі, в якому ви навчалися, власне, є дух українців. Тому що ми з вами пережили, і ви були свідками і учасниками цих подій, коли ми з вами разом виборювали нашу незалежність. Галицький коледж – не просто заклад. Галицький коледж – це частина життя міста. Не проходить ні одного заходу, де б не були задіяні студенти Галицького коледжу. Марія Петрівна, яку ми всі любимо і поважаємо, стоїть на чолі того колективу, який в складний час зміг зжатися як кулак і першим показати, що Галицький коледж є прикладом для всіх містів. Випускникам бажали реалізувати себе у житті, а головне – бути хорошими людьми і творити добро, щоб добро до них повернулося. Тернопільські міліціонери викрили злочинну групу, яка займалася розповсюдженням та збутом сильнодіючих лікарських засобів. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Тернопільські міліціонери викрили злочинну групу, яка займалася розповсюдженням та збутом сильнодіючих лікарських засобів. Весь бізнес тримався на несумлінному медикові, яка незаконно виписувала рецепти на ліки, які у своєму складі мають сильнодіючу наркотичну речовину – димедрол та сонат. Розповсюджували препарати, які відпускають в аптеках лише за рецептом троє раніше судимих наркозалежних тернополян. Сильнодіючі лікарські засоби розповсюджувалися наркозалежними особами в середовищі, в якому вони спілкуються. А саме збувалися ці лікарські засоби таким ж саме наркозалежним особам. В середньому одна таблетка збувалася наркозалежним особам за 30-70 гривень, в той час, коли упаковка таблеток, виписана у встановленому законному порядку, коштує 3,50. До складу групи входило четверо осіб – лікар однієї з медичних установ Тернополя і троє раніше судимих наркозалежних. Жінка-медик, користуючись своїм службовим становищем, незаконно, без відповідних медичних показів, виписувала рецепти на ліки, які у своєму складі мають сильнодіючу наркотичну речовину. У приписи вона вписувала прізвища своїх пацієнтів, видуманих, а то й просто померлих осіб. Заповнені бланки продавала спільникам. Ціна за один рецепт коливалася від 50 до 100 гривень. Під час санкціонованих обшуків у підозрюваних було вилучено понад 5 тисяч частково заповнених бланків рецептів та 10 тисяч гривень готівкою. Окрім цього, значну кількість фальшивих рецептів, виписаних лікарем, яка фігурує у справі, вилучено з аптечної мережі обласного центру. Слідчим управлінням по матеріалах відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків проводиться досудове розслідування по матеріалах кримінального провадження, внесених до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 321 Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання з метою збуту або збут отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів.
На даний час проводиться досудове розслідування. Одна особа знаходиться під вартою, решта осіб обрано запобіжний захід, домашній арешт. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!